Всім доброго дня. Ситуація у нас тяжка. Всі ви бачите новини, всі слідкуєте за новинами, в тому числі і у нас на території міста. В 7 годин 20 хвилин влучило дві ракети в нашу військову частину. Це локатори в мікрорайоні Загребля. Слава Богу, без жертв, без поранених. Сьогодні ми вже знаємо, в лікарні там повибували шибки, але ми над цим працюємо, вже там посклили всі вікна. Запас ліків у нашій лікарні є присутній, у нас з підприємцями укладені соціальні договори з приводу харчування, діти залишились вдома. Сьогодні нам щойно повідомили, що в Умані також військова частина, яка знаходиться близько біля міста Умані, також влучили там снаряди в Черкаській області, в Дубіївці, яка розположена 15-17 кілометрів від нас, також вже декілька снарядів влучило. На жаль, ми знаходимося в 20-кілометровій зоні саме Дубіївки, військової частини, де знаходяться склади. Ми попадаємо, наше місто попадає в евакуацію населення по всьому місту. Поки що доручень і вказівок немає ніяких від обласного штабу з надзвичайних ситуацій, але ми повинні бути готові, шановні мешканці, до повної евакуації з міста, тому що 22 кілометри ураження йде від снарядів, а ми попадаємо 17-15 кілометрів від Дубіївки. На сьогодні ми відпрацювали можливий план евакуації. Хто може виїжджати власним автотранспортом, міста безпечні для евакуації, це місто Кам'янка, місто Чигирин. Тимчасово можуть прийняти нас, вже з міськими головами зв'язалися, голова держадміністрації повідомила, що тимчасово може Кам'янка прийняти. Це все тимчасово. Ми сподіваємося, що наші Збройні Сили все ж таки налагодять тісну співпрацю і ПВО спрацює, але ракети йдуть дуже низько і ПВО їх не бачить на висоті 50 метрів. Я думаю, сьогодні зранку могли всі наблюдати цей процес. Точки збору для можливої евакуації. Район машинобудівного заводу. Це автостанція, будуть автобуси, ми з райдержадміністрацією відпрацюємо, додатково потім повідомимо. Будуть включені сирени по місту, коли буде евакуація, коли будуть доручення. Точки збору автостанція і магазин «Сріблянка». Наступна точка збору в центрі біля виконкому, якщо буде евакуація. В районі радіоприладного заводу точка збору магазин «Південний». В районі мікрорайоні вулиці Богдана Хмельницького стадіон «Локомотив». Станція Шевченка, 10-та школа, і Загребля, це буде біля 6-ї школи, будуть в разі евакуації будуть надані автобуси і буде евакуйовано все мирне населення і цивільне населення за необхідності. Ми, звичайно, не панікуємо, але ситуація так складається, що паніка, звичайно, в людей є. Ми бачимо по продуктам харчування, по магазинам, по автозаправочним станціям, по банкоматам. Хочемо миру, хочемо злагоди, сподіваємось все ж таки на мир і на благорозуміє отого придурка російського, який на сьогоднішній день бомбить всю Україну. По Умані надійшла щойно інформація, що один снаряд влучив в центральну частину міста, є один уже загиблий, цивільне населення, є 5 поранених, тому давайте будемо гуртуватися. Хотів би подякувати нашим громадським організаціям. У нас розроблений план дій, у нас розроблений штаб, ми тут перебуваємо цілодобово. Хлопці взяли під охорону об'єкти критичної інфраструктури. Це наше водопостачання, підприємство, водоканал, наше тепло. Це територіальна оборона? Це не територіальна оборона. Ми власними силами взяли під об'єкти критичної інфраструктури. Військові зараз зайняті в других направленнях. Зараз ми з перевізниками домовилися відправлення хлопців на фронт. Наші перевізники зараз займаються із військоматом. Наступний крок, ми зараз формуємо блокпости на в'їздах і виїздах з міста. Це мікрорайон Загребля і мікрорайон автостанції біля Константинівки. Ми вже зараз завели туди пісок, приготували мішки, готуємо бетонні блоки. Крім того, на дамбі у нас буде через річку Тясмин також знаходиться блокпост. Ми також в тому працюємо. Запас палива в комунальних підприємствах, паливно-мастильних матеріалів з вчорашнього, позавчорашнього дня є. Критичного стану по паливно-мастильним матеріалам нема. Повторюсь, по лікам. Також ліки всі закуплені, в лікарні є. Продукти харчування, у нас соціальні угоди підписані із підприємцями. Продукти харчування починаємо потрішечки звозити на всякий випадок, тому що не знаємо, що буде через годину, що буде через добу.
Ми залишаємося на місці, особисто я, нікуди ми не їдемо, але в разі евакуації прошу серйозно віднестися до даної потреби. З поліцією на тісному ми зв'язку, територіальна оборона і громадські організації також будуть залишатися. Створена мобільна бригада в разі мародерства, в разі якихось грабежів. Хлопці вооружені, скажу на російській мові. Ми будемо мобільно виїжджати і реагувати на будь-які випадки. Тому просимо повідомляти про будь-які випадки, чи то через інтернет, чи, можливо, через інші засоби чергового виконавчого комітету, через поліцію, про будь-які диверсійні випадки ми будемо чекати різну інформацію. Якщо засоби зв'язку не будуть працювати, як будуть люди знати про евакуацію, як буде доноситись? У нас буде відпрацьовано в центральній частині, на швинобудівному заводі, у нас будуть працювати сирени. Крім того, у нас в мікрорайоні Шевченко буде ручна сирена на вокзалі, буде відпрацьована. Поки що є дезінформація про те, що там залізниця працює поки що в штатному режимі. Була інформація, що у нас ТЕЦ заблокована чи замінована, нічого ця інформація не підтверджена. На сьогоднішній день у нас єдине влучання на території міста Сміла – це військова частина на локаторах. Але, слава Богу, без жертв. Вода, світло, бо сміляни вже панікують, що можуть вимкнути воду. Наскільки забезпечено? Дивіться, ми готові до цієї ситуації з приводу води. Звичайно, ми не можемо забезпечити в тих потребах і в повному обсязі, можливо, якщо буде припинено водопостачання і водовідведення. Ми сьогодні відпрацювали з нашими, не сьогодні, чи вчора, позавчора відпрацювали з нашими комунальними підприємствами. На випадок, якщо у нас не буде припинено водопостачання, у нас готовий резервні об'єкти живлення, тобто ми закупили генератори, ми закупили насосні станції, ми можемо закачати воду в резервуари, резервуари також на комунальні підприємства закуплені, і за необхідності ми зможемо розвозити воду по мікрорайонам, можливо, в невеликій кількості, але зможемо забезпечити. З приводу світла, на жаль, відповісти не можу, тому що резервних у нас видів живлення немає. Якщо буде влучання в ТП, на жаль, світла, можливо, і не буде. Тобто водою краще запастися? Водою краще запастися, звичайно. Хто має можливість, на сьогоднішній день водопостачання є, запастися водою і каналізацією користуватися по мінімуму. Тому що якщо не буде вдруг світла, ми ж розуміємо, що каналізаційні насосні станції працювати не будуть, і в нас буде колапс каналізаційне водопостачання і все інше. То наразі ви тут працюєте стабільно? Штаб у нас працює. По штабу ми розподіляємо кожному обов'язки. У нас є тісна співпраця з поліцією, службою безпеки, з обласним штабом, з районною державною адміністрацією. Штаб у нас працює. В разі якоїсь інформації ми обов'язково будемо інформувати населення.